Минулої ночі обстрілів міста Харків не зафіксовано. Близько першої ночі був обстріляний Харківський район. У Новій Водолазі зруйнований приватний будинок. Сталася пожежа. На жаль, загинула 62-річна жінка. Протягом минулої доби ворог завдав масованих ударів по місту Харків та по населених пунктах Ізюмського, Чугуївського та Богодухівського районів. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, сталися численні пожежі. Ворог мстить за успішні дії ЗСУ по звільненню Харківщини. Тому вчора вдень масовано обстрілював мирних людей у Харкові та звільненій Балаклії. У Харкові поранень зазнали 14 цивільних, троє з яких – діти. В Ізюмському районі госпіталізували 5 людей. Крім того, один чоловік поранений в Харківському районі.